ВЦ Перевізник, Проченка СГ, або підтвердити їх. У місячний срок депутат обласної ради повинен зробити відповідну заяву у засобах масової інформації або засідання постійної комісії обласної ради з питань законності. У нас, я вам скажу, що вже пройшло терміни, які ці мережі вирішили. Сьогодні на комісії присутні обидві сторони, я так розумію, і перевізник, і депутат Іванов. Тому спочатку тоді, що надамо слово перевізнику, потім надамо депутатів. Будь ласка. Добрий день, шановні присутні. Я прошу до Сергія Григоровича, один з засновників волонтерського центру перевізника. Деякий час назад депутат обласної ради Іванова звинуватив мене і моїх колег в тому, що ми є ширмою, що ми відмиваємо гроші, що кілька разів з'їздивши в АТО, ми присвоїмо собі, ну, так як він сказав, з'їздив, мови оригіналу, 5 разів з'їздили в АТО і цим козиряють. Ми ніколи цим не козиряли. Ми робили те, що вважали потрібним для цієї країни. Ми не піарились на цьому ділі, не заробляли кошти. Ми чесно виконували свій борг. Потім ще ж Іванова заявив те, що я, як фермер, обробляю землю 50 атовців, не сплачуючи податки, не розраховуючи хлопцями. Після цього я заявив, що ні одного гектару, крім землі свого сина атошника, я не обробляю. Мною було написано заяву в поліцію після того, як пан Іванова і його банда заїхала на моє поле, на яке в мене була оренда, і скасили мій врожай. На жаль, наша поліція такі справи не розслідує. Прокуратура теж не вважає потрібним розслідувати ці справи. Хоча мною були предоставлені всі докази фальсифікації документів, підробки документів. Якщо дозволите, я наведу один приклад. Людина, яка померла 26 травня, на 40-й день після смерті, отримала землю в Миколаївському районі. А через 72 дні заключила з дружиною пана Іванони договір на збір урожаю на цій землі. Після цього депутат Коваль явився в прокуратуру Миколаївського району і пояснив всім, як вони порвуть нас всіх. Це один з таких епізодів. Я не буду розказувати всі. Останній епізод, коли пан Іванун разом з своєю бандою довів жінку фермера до інсульта. Її врятували, але людина залишилася інвалідом. Це було неділю назад. Коли він зібрав разом псевдополіцейських, які заявляли пайщикам цієї людини, що вона є шахрай, що треба підписувати договір з ним, або в них будуть проблеми. Розумієте, від цієї людини стогне весь Миколаївський район. Так не можна. Ми розуміємо, що наша правоохоронна система не спрацьовує. Бо я розумію, депутат облради, за ним стоїть пан Соколов, який теж звинувачив мене в шахрайстві. Я не проти. Я потребую одного – не захисту, а справедливості. Якщо я винний, хай пан Іванова покаже цих 100 гектар землі, якої ліво я обробляю. Питань не буде. Але якщо він не покаже цю землю, Бог його накаже, покарає. І покарає його дітей за брехню. Спасибі.